Ну, що я можу вам сказати? Ми продовжуємо. Це друга карта. Я нагадую, що це 5 Ball Star. Просто GG. Це USF для вас коментує, а саме Лілінет Лорен та мій колега Макс Льондер. Я йому слово передаю. Що ж, друга карта – це Overpass. Перша карта ДКС на користь просто. Ну і, звичайно, колектив 5 Balls на своєму піці, де Overpass потрібно реабілітуватися та повернутися та вивести це все діло на третю карту. Для вас працює для вас Федерація кіберспорту України, і це третій і останній ігровий день кваліфікації на Сісмінор. Удачі командам, удачі нам, де Overpass має бути просто цікавішим. 5 Balls направляється по точку Б2 через каналку на воду, 2 під монстром, а Аксел у нас на лунки. Не цікава зворонка. Фарич перестрілюється на лонгах, дуже воу-воу-воу, Фарич, полегше. Кензорка знизу, зараз прийме, двоє гравців, початувати на шартах є хтось. Розміняли просто конкретно, тут ще й в водах були люди. Дивись, яка зустріч імпала від'їжджає його супротивник Свят. І що в нас, 2-3 ситуація, треба вриватися прямо зараз на плент. Чи будуть це робити вони? Як тут Ваня не кидали. Ну і Флари з дев'ятків, непогано. І Артіст разом з своїм юспіком по ідеї має щось робити. Руфаєр тим часом буде відігрувати з шорта. Якщо зараз Руфаєр дуже різко вийде. Ой, як грюкнув на ой-ой-ой, розмінюють. Фларіч, тріпл кіл, боже мій. Що це за Пістол Кінг? Це просто Фларіч, просто гравець з Латвії, я не можу в це повірити. Фларіч просто неймовірно жорсткий. Просто так, ти розумієш, що Фларіч там цю гру робить вже котрий раз, вже другу карту, він просто робить такі клатчі, що я у шоці конкретному. Ну як так, здавалося, все добре, знову ж таки, 5 Balls просто проігрують, Фларіч просто тріпл кіл з успіха свого 3%, просто спокійніше просто це робить. Ну я не знаю, 5 Balls у чергу закупляється, 2 Галіла, 2 Юмпіка, 1 Діглець, пушить просто коннектор, Айван, мінус 2, погано. А що там Айван взагалі зробив, я не бачив цього, я бачу тільки імпала тут у нас забирає з шарів, Айван накидує, там вже і гранатка полетіла, там вже і хає була, там і смолк є. Ну, поки що буде врив на айплент, там тільки один гравець, зараз буде небезпечно для дефа. Деф, маєш дефа, де? О, куди ж ти дивишся, дефе? Ну, це як, він, мабуть, не очікував, що буде так різко. Він хотів викинути флешку і просто не почув, чи що, що вже гравці зовсім близько. Ну що ж, 3-3, знову ж таки, рітейк може і получитися, оскільки Кензорка зі спини йде. Артіст, в принципі, це все діло має за контри. Войдик злибоку відходить до туалетів з лонгу. Ну і Айван знову робить. Тріпл кіл просто того дробовика. Також йшли нам тут артиста, ну і Войдикс. А ти Войдикса бачиш, він як проходить просто такий спокійно, розуміє, бачив свою ціль. І одного, другого, чи буде третій? Так! Войдекс, як це так взагалі? Хлопці встали просто в ряд. В рядочок стоять такі, давай, нас по одному. От ти це бачив взагалі? Це як? Ну не може так стояти. Як але зараз Войдекс холоднокровно відіграє. І все ж таки закриває цей раунд, 1-1, знову ж таки форс байвить просто, непоганий байвить 5 Balls. Ти знаєш, як на кого Фларіча знайдеться свій Войдекс, якось так. Підпушують шорти в нас, команда просто GG, мають це щось зробити зараз, але там нікого немає, люди. Мабуть, зараз буде інфо, що це A-Plant, можливо A-Plant. Айван там нашиває, бачить, що там у парку хтось тусується. Аксель накидує Аксель, спокійно собі, рівноважено, зараз буде щось робити. Ну і в принципі, що ж, готується підлом відкриватися, можливо, зараз якась флешка буде злітати, наприклад, від Войдекса, чи ні? Ну тут як завжди, я так думаю, в більш глибокій позиції, хоча дивись. Просто GG так не думають, вони трохи підпушували, там є так, підсадки. Так, там підсадочка на банані. Граната, кстати, непогана. А, ні, не долітає. Я думаю, все ж таки долетить. Ну і що, хлопці навляються по лонгу. І, ну, по суті, в нас три гравця на А, якщо так. Ай, воно з контролю відповідальний за лонг. Ну і, звичайно, не можу побачити, хто ж там сидить. Мені щось здається, зараз може, знаєш, як знервувати можуть просто GG, так вони так і роблять, один притягується на B-plant. Я так розумію, так там все сталося? Так, один притягнувся, Айван же знизу, хоча ні, він піднімається.
Підіймається вже наверх. Мабуть. Ти дивись, просто файбол, просто толпою виходить через лонг. Воу-воу, Айвон зараз може щось зробити, хоча ні, його заблочили. А якщо прошити? Якщо просто прошити? Так, він нашиває, хоча Артіс зі спини бачить свою ціль. Ні, нічого не робить поки що. Бомба буде запленчена зараз вже. 5-5 ситуацій. Там дуже коцані про вони просто водять з приходу на хелпу. Але все-таки Артіс закрив деф. Ну, тут імпала буде контакт з хелпом. Мінус Айвон. Ну і що ж, два гравця зі спини Войдекс, в принципі, одного забирає, другого міг, ай, я не очікував так швидко другого, але все ж таки Аксел у нього на хелпі і на розмені. Флайріс тим часом знайшов собі емочку і, напевно, її буде сейвити. Так, відійшов він дуже далеко, хоча його ще і спіймати можуть у такий момент, якщо чесно. Хоча там заблукати дуже легко, якщо чесно, в цих тунелях. І дивись, все ж таки знайшли. Не вдається сейвити. Фларічу, ну і в принципі файбол зреабілітувалися. Тобто 2-1 зараз по ідеї безпроблемно мають закривати економічний раунд, але можливо просто у нас якось і... А Фларіч після того квадра просто поки що 4-0-2, якось так. Поки що Фларіч більше нічого такого блискавичного не робить, а ось Войдек з Імпалою там розмінюють нормально так. Будемо дивитись. Дивись, як підпушили взагалі. Що в нас тут коїться? Вони, я просто дивлюсь за одним, бачу, а вони там всі. Підпушили спокійно собі лонг. Та будуть зараз вилітати, я так розумію, якщо щось трапиться. Войдекс навіть не розуміє, не очікує, що ж там його чекає. Буде дуже зараз весело це бачити. Дивись, тому що там троє гравців підтягнулися на лонг. Як на твою думку, що зараз буде? Ну, тут... Ой, гранат. Ой-ой-ой! Зараз буде мінус, такий мінус! Мінус 2, мінус 3, на хає! Як вони це прочитали? Яка помилка для просто GG, та який блискавичний, який блискавичний вихід від файтболз! Що це було зараз? Як вони найс прочитали? Я навіть не знаю, що це за сила Скайвокера? Звідки вони знали? Звідки вони мали знати? Найс! Щось неймовірне. Але це так круто виглядало. Просто то хайлайтик. Це хайлайтик. Це хайлайтик. Що ж 3-1. Повноцінний бай від просто снайперським тік в нас не появляється. Ну і хлопці просто більше будуть працювати під коннектором та туалетом. Але ні, відходять. Відходять гейч. Деф спробував прошити каналку. Імпала за ВП. Цікаво, грає в коннекторі. Саме тут він реалізовує його. Вода, в принципі, законтролюється файболсами. Також контролюється монстр. Ну і тут під бананом вже, напевно, третій-четвертий раунд просто працюють. Ну якщо чесно, зараз буде підсадочка від Акселя, зараз може знайти якийсь хед. Так, знаходить! Ось тобі він, цей хед. Флешка полетіла вже туди, зараз можуть вилітати взагалі-то. Якщо зробити розкидочку, тільки двоє гравців, хоча там вже є перетяжка. Третій номер, це в нас Флайріч, він підтягнувся на біплен, ти так розумієш, чи ні? Чи мені здалося? А, так, мені не здалося, він на балконах. Так, він на балконах там. Ну і хлопці файболс все ж таки в підсумку будуть виходити на точку А, по ідеї, саме туди вони зараз направляються по лонгу. Ну, дуже часто просто ми буде файболс ми будемо бачити на лонгу, це ми вже не тільки, ну просто бачивши їхні оверпаси, ми це можемо розуміти. Угу. Дуже багато саме там файболс працюють і по ідеї це в них завжди виходить. Часто за все виходить. Так, ну і два гравця у нас будуть грати з сторони банана та туалета. Тут одного гравця зараз, а саме Айвана можуть, в принципі, законтролити. Артіст, ну тут по ідеї зараз мене розмінити. Так, Артіст. Диви, як сплітували просто. Найсл Фларіч забирає, так першу там була інформація. Але інформація, мабуть, є тільки на одного чи на двох, не знаю. З лонга вийшов Імпала, робить мінус. Імпала за EVP це кожного разу дуже небезпечно. Флариче бачили чи ні? Плент! Флариче, ти ж бачиш лікоть! Так, побачив і тільки розміняв. Ну і деф. Деф останній, дуже важко йому буде взагалі щось робити. 4-1, дивися, класно зараз файболс набирають свої раунди за атаку. То просто по ідеї взагалі, ну по факту взагалі нічого не виходить. Є класні приколи так, з так. індивідуальної стрільби, але в кінцевому, тобто підсумку просто вже проігрують 4 раунди підряд. Там один одного гравці лякають, як вони пишуть, і все ж таки, поки що болзи за атаку на оверпасі, ну я тобі маю сказати, це дуже сильно 4-1, поки що це дуже круто. І там, до речі, кажучи, знову ж таки, економічний раунд, і мабуть це буде 5-1, я так відчуваю. Хоча як подивитись,
Я так Дивись, дивись, як думаю. далеко Артіс, просто контрольний монстр, просто зі спавна, можна так сказати. А саме Так. Монтур там піджався гравцем команди, просто саме святом. Можливо, він буде далі направлятися, і Артіс з ним, по ідеї, мав би розбиратися. Ну, а хлопці, ще тімейти Артіс та Артіста будуть знову ж таки направлятися по лонгу. Ну, у нас є вихід на лонг, та зараз там Кензорка, я так розумію, буде щось чекати, чи там є хтось, чи ні. Кензорка дуже обережно стоїть та чекає. Свят там взагалі підпушив тіспаун. Дуже агресивно підпушують, але тим часом там Артіс нас мінусує в туалетах свою ціль. Це вихід на ейплен. Там є тільки Д, вже його і немає. Ну, все, мабуть. 5 в 2. Небезпечно. Що тут скажеш? Десь там був хедшот, так я щось не побачив, де він був. Але все ж таки залишається тільки Фларіч. Хоча, коли ми бачимо Фларіча, мені щось не дуже бажано казати тільки, тому що як коли ти скажеш тільки Фларіч, він робить мінус 4. Якось так він це полюбляє робити. Зараз будемо дивитись. 6-0-4 поки що у просто GG, а тобто у Фларіча. Він домінує своїй команді дуже сильно, хоча не одні хлопи взагалі нема. Що в нас по іншому колективу? 9 та 8 фрагів від Імпали та Войдекса. Ну, вони лідують у себе. Ну, йду, зараз буде повноцінний бай, снайперська антіку появляється Вайвана, можливо, ще одна залетить від Дефа, ні, все-таки ні. Все ж таки ні, можливо, Кінгензорка, так, Кінгензорка, в принципі, ще може брати це весло, і, по ідеї, Айвана буде під В, чи ні, ні, все-таки Айвана йде під А, а Кінгензорка буде працювати з AWP на точці Б. Файболс швиденько законтрують просто в болото, дивися, хто під леску влітає, зараз і законтрить просто свята! Дуже класно починають зараз атака на сей раунд. Тут кінзорка з АВП, мінус артист. Ну і розмінялися, в принципі, гравцями колективи. Ну, повним ходом тут був розмін. Хоча Фларіч зараз тут. Я відчуваю, що буде підсадочка, і Фларіч її побачить. Зараз буде боляче для Руфаєра. Ой, Руфаєр, як небезпечно, тебе бачать, Руфаєр, це зрозумів дуже вчасно та просто відійшов. І це було найс. Якби ще одна, знаєш, мілісекундочка, і все, вже б не встиг. Вже б не встиг. Нагадую, друзі, обох колективів зараз на своєму рахунку 2-1 таблиці. Тут дивись, як Дев класно. Розбирав, хлопці виходять просто з монстра, а там три гравця на третій бене, просто Войдекс! Войдекс! Войдекс, як же зараз хороший гравець. Ну і бомба, по ідеї, буде ставитись. Також з Хевена, там Айвен працює, там Кензорка, боже, він це з АВП ж. Ну якщо зараз Кензорка зловить, так, він був сліпий, але просто ловить таймінг та робить свою справу. 2 в 2, ситуація вже менше, вже не так сильно для команди Файболс є домінація, хоча як це сказати, Аксель робить мінус 1, розмінює його Айван. Ну, на цьому все. Буде 5-2. Як на вашу думку, хто в нас є фаворитом? За кого ви взагалі-то, на кого, мабуть, поставили, також можете писати. Хто є у вас фаворит? Дуже цікаво. Я нагадую, що це в нас сіс мінор, третій день закритих кваліфікацій. Мені цікаво, хто ж нас проб'ється далі. Це друга карта. А як просто з двома снайперськими тюками просто цілий раунд? Я навіть не розумію, якщо чесно, тому що я тільки хотів тебе тоді запитати, як ти вважаєш, що це гарна ідея. Тому що дві AVP, з одного боку, це дуже сильний деф, з іншого, якщо їх підпушать, сам побачив, що сталося. Тому якось так. Знову ж таки, фаст контроль води, дивіться, вже 50 хп, о, Войдек, знову ж таки, дабл кіл, Кінзорка, знову ж таки, кіл монстрів, просто все так починається, як і в попередньому раунді, Та приблизно. Войдекс просто запарив, якщо чесно. Він вилітає та кожного разу мінусує двоїх. Двох гравців кожного разу. Кензорка, хоча може помститись. Так, Кензорка це буде робити. Перший поїхав. Чи буде ще один? Відпригує на шорт, ловить другого, бачить бомбу. Зараз буде третій. Просто вангує. Дивись, зараз буде третій. Ось він третій. І зараз щось станеться з Імпалою. Щось не дуже приємне. Чи Кензорка зробить цей кіл, чи Фларіч, це вже не дуже той грає роль. Це буде Фларіч, тому що він все ж таки тільки один залишився. Як же класно, Кензорка зараз розбирався з своїми енемі, з Фамаса причому. Такі, ну, доволі таки Кензорка також включився саме зараз. Тобто, знову ж таки, свят нас взагалі відпадає. І на цій карті, знову ж таки, подивись, там 1 на 8 іде.
А вже прийшло 8 раундів. Жесть. Жесть, жесть, жесть. Ну, Войдекс на своєму першому місці 12-2-4 себе почуває дуже гарно. Тому йому нормально. Хоча, дивись, як там зараз Войдекса могли б спіймати на мідлах, там взагалі, де там третій номер? А, це Нас Флариш, який стоїть спокійно на фонтані. Якось так воно і буває в цьому житті. Мені здається, що він чує. Мені здається, що він чує. Руфар, кудись він туди пішов. Войдекс зараз не розуміє, що там дуже багато... Хоча... Ой! А як він так законтрив? Там була інформація чи як? Розмінюють імпалу і три в одного. Щось я не зрозумів. А що взагалі, знаєш, просто щось неймовірно щось твориться взагалі. Дев тут повністю чує Альтіска, куди ж він біг як на плюсвей, я сам не знаю. І 5-4 на рівному місці, просто на рівному місці, Файболз проіграє 3 раунди. Ну зараз взагалі-то Болзів просто законтрили дуже сильно, просто GG Найсово зробили таку тактику, підпушили під взагалі-то парк і дуже-дуже добре відіграли. Колись які там фанати залітають, якийсь патрол. Файболз, файболз. Ну що ж. Знову ж таки. Програвши цей раунд, файболз будуть без економіки. Небезпечно. Буде дуже для них небезпечно, якщо все ж таки це станеться. Ми будемо дивитися, що це буде так. Хоча дивись, Войдекс, що ти там робиш взагалі. Знову це Войдекс. Шалений хлопець просто, я не знаю. Кензорка, там підкрадається, собі спокійно. Тим часом Айван дивиться лонг. І чомусь він поруфає. Ой, все. Реабілітувався. Ну, небезпечно зараз на лонг буде виходити. Хоча якщо поставити туди імпалу... В принципі, ще все ж таки файболс, я думаю, не вирішив, куди ж будуть йти. Повідається, можливо, вони пробують пікнути, а можливо, потім перетягнуться на Б. Я не думаю, що будуть виходити саме прямолінійно на якусь позицію. Зараз будемо дивитися, що це все ж таки буде. Дуже важливо, просто чекав чатик. Що в нас? Дев зараз. Ой, ні, який дев тут? Айван, імпалу забирає. Я тільки поставив на імпалу. Хоча Войдекс, дивись, зараз каже, я зараз зроблю це за тебе. Просто оп, ось як треба, каже. Що ти імпалу не зміг, а я зможу. Дев розмінює по артісту. Ну тут же зрозуміло, Войдекс, треба відходити. Ти один тільки залишився. Зараз щось зробити нереально, мені здається, хоча він щось таке робить. Там є вже смоук і прострілюють його, нашивають, там пауза прилітає. А дивись там зі спини просто п'ятий номер у нас. А хоча ні, не встигаю. Не встигаю. Ну, я просто думав, що встигне на ножа посадити якось, так? Ну, ні. Такого не буде. Файфболс поки що паузу у нас тримають. Я нагадую, що це в нас закриті кваліфікації. Третій день, люди. Третій день. І це сіс мінор. Я вам нагадую, це в нас просто GG та файфболс. Ну і дивись, скільки там? 5 раундів підряд чи скільки? Ну, 4 раунди підряд, файболс просто мінімально роблять фрагів і проіграють просто раунди взагалі. Ось там Руфар 2 фраги, із 4. Взагалі зараз п'ятірки ми не бачимо файболс. Ми бачимо тільки 3 шара і то не повних, Імпала, Акта плюс Войдекс. А 5 шариків ми не бачимо, на жаль. Ось так от. В принципі, все було непогано, тобто вони виігрували з рахунком 5-1, і при цьому зараз уже 5-5, і взагалі щось нічого. По факту за ці раунди, там, вони були проіграні просто в салину, просто. І все. Ну, зараз будемо дивитися, що це все ж таки тут буде. У нас економічний раунд буде від Five Balls, починається 11-й раунд. І дві EVP знову у захисту, якщо чесно. Ну, проти пістолетів може і зайде, а взагалі дуже небезпечно, як на мене. Дуже небезпечно. Ну що ж. Ой, свят! Дивись, Крифорю 5 хп залишив. Ну, все ж таки не добив. Кінзорка знову ж таки, снайперську винтівку. Просто хлопці виходять з коннектора на мідл. Як же їм там накидали? 2 хп Акселу залишив. Фларіч, ну просто жесть. Це коли зараз влетить хає, буде дуже боляче. Хоча дивись, там Войдекс вже вийшов. Робить цю справу перший. Войдекс зараз все може доб... Ні, все-таки не добиває Айвана. Тут Руфар, в принципі, з ним розправляється. І хлопці займають позицію. Руфар, потрібно було бувати, а не підбирати дроп. Що ж він, куди ж він дивиться вниз?
Я зараз не дуже розумію, а на що імпала йому з тут бобою було. вже банк зайшов просто нормально. Перший поїхав, а тут деф вже розміняв і зараз буде зі своїм напарником щось робити. Хоча імпала вже має AVP. Якось дуже незвично це бачити, хоча. Ой, імпала, це як ти так промахуєшся? Хоча ні, вже реабілітується. Залишається один деф та 4 хелспоїнти. У нього. Оце була новина. Оце була так, новина. Там 4 хп в дефі, інфа в нього є повністю. Я думаю, тут треба брати пістолет. Чи як інфи нема чи що? Ну це не що таке? Ну повинна бути інфа, що там дуже красний гравець деф. Я щось не дуже теж розумію. Чому? Але в принципі. Ой! Бау! І хлопці свій балл просто забирають економічний раунд. Просто жесть. При цьому все було початок. Для них складався взагалі жахливим. 2 хп Аксел, 5 хп. Руфаєр, і вони перед цьому ще мудрились зробити мінуса і вийти на точку і взяти раунд, це просто чесно неймовірно. Ну це в нас імпало просто, а взагалі там такий був вихід дуже найсовий, дуже в тему він був, Руфаєр дуже сильно допоміг своїм тіммейтам, тоді відійшов, одного забрав, та потім другого, якщо я не помиляюсь, було найсово. А що тут Кензорка взагалі робить? Прошив двох від файволс. Якось я не дуже зрозумів, що це було зараз. Оп, деф. Одна просто кнопочка, вона вирішує твоє майбутнє. У цьому раунді, каже він, і це в нас, я нагадую, 12-й. Свят. Свят буде, вже розуміє, де там знаходиться артіст, буде його просто стопити цим смоком. Ну, тут можна сейвити вже. Знову ж таки, почали камбечити і... Знову ж таки помилились файбалс, ну і великі проблеми зараз. 2 в 5 ситуації, в принципі, час ще є, там от з бомбою Руфаєр просто по лунгу біжить. А йому нормально, я так дивлюся. Він щось ну, очікує. А що це таке? Один гравець в одному куточку оверпасу, а один гравець в іншому. Це якась тактика галактика, просто ти не розумієш. Зараз Руфаєр як вийде і все. Міг би і не виходити вже, хоча артіст теж вийде, а нащо? Я, може, щось не розумію, знаєш, а нащо він це робить? Його вже почули, все, Кензорка тобі не дасть звідси піти. Нікуди. А що то було взагалі зараз? Якийсь дуже дивний, якась дуже дивна технічна така задумка була. Це тактична, це технічна, я не знаю, яка вона точно була, але якась вона була дивна. Доволі. Чи побачимо ми третю карту, люди? Ставте свої, взагалі, то... Як це? Що ви думаєте на цей приклад стосовно цього? Буде у нас третя карта чи ні? Maybe буде, maybe ні, але все ж таки тимчасово знову ж таки нічия, економічний раунд від файболс, потрібно щось робити, можливо все ж таки знову ж вони зацеплять цей раунд, економічний раунд знову ж таки виграють. Але це буде друге важко. За контролю, в принципі, міндл, туалет і плюс лонг, сюди ж таки будуть направлятися, Водікс буде працювати з діглом, можливо, зараз когось підцепить та поставить якийсь хедшотик. Дивись, як там вже близько біля Фларіча. Фларіча зараз буде дуже багато роботи біля туалеті. Фларіч! О, Фларіч! Фларіч! Фларіч going to sleep. Водікс зараз буде пікати, можливо, тут Айвана зараз підцепить, Айван просто по таймену від Як же вони розкручують? Як же вони їх розкручують? Хоча де вже робить мінус один, зараз буде мінус другий. У нього є інфо, що є ще люди. Аксель, ти маєш це зробити, він же дуже лол, так, це робиться, ну, дійсно це Войдекс, робиться. Де ж Войдекс? Потрібно Войдексу працювати з снайперською вінтівкою, що ж він робить? Потрібно бомбу вже ставити, щось робити взагалі. Ну Файкують. Ж Войдекс, Войдекс, куди ж ти пропускаєш дві гравців? Ой-ой-ой-ой, ой, як це, потрібно, боже мій! І як це так, вони просто беруть два економічних раунди вперед. І що це взагалі? Льондер Ванла, побачимо третю мапу. Ось це вже більш цікаво. Всім привіт, у нас приєднався. Я нагадую, що у вас є кнопочка підписки, і її треба на просто на, знаєте, ну це як його. Ну ви розумієте дуже добре, про що я кажу. Так? Розумієте, так? Треба клікнути, просто підписатись і все буде добре. Дивись, як зараз у нас Войдекс вийде на шорт, чи це буде знову ж таки раунд. Що ти там робиш, Кензорка? Що це за стрибунець новий? Фларіч зараз буде просто робити дефенс смоук, робить його, ще забирає Акселя. Небезпечно для дефа, деф вже теж кидає дефенсний смоук. Притягується Руфаєр, притягується своєю командою. Мабуть, будуть виходити на Айплен, хоча там тільки один гравець. Це просто щось неймовірне, просто забрали два канімічних раунди підряд, це просто жесть якась. А що вони просто творять, така жесть. Що вони таке творять?
Мабуть, побачимо дійсно третю. Я так не знаю. Якщо так буде далі, може побачимо. Фларіч, якщо зараз підстрибне, оп, підстрибнув. Ну він же побачив, вже є інформація, що це, мабуть, буде все ж таки бій. Просто вони холдять до останнього. Зараз, мабуть, буде якась секундочка, так знаєш, 45-та. І в нас будуть флешечки, у нас буде смоук і вихід. Так, дійсно, вже це починається. До 40-ї секунди вже дуже близько. Ось вона починає. Так, вже тікає цей годинник. Це саме той час, коли Імпала встане, кине смоук, кине флешку і буде врив. Артіст, Артіст бачить голову. Перший поїхав. Дивись, тут уже біжить Айван з коннектора, якого, в принципі, за контролю руфайра, інфа, в принципі, є по іншому також. Інфа є, ну так куди ж ти, треба ж його вбивати, а не дивитись. Тут, в принципі, біжить Артіст. В принципі, вже сказав 4 рази, ну, боже мій. Добре, все. Зупиняємось, типу, да? Ну, так. Зараз будемо дивитись на Айвана. Айван, взагалі-то, ну, тут буде вже важкувато, хоча, що це? Да що за стрибунці? Кожного разу вони підстрибують. Що це таке взагалі? Як? Айван? Він не встигає. Не встигає, так, дійсно. Хоча він це на що робив, я не знаю. Підбирає VP та спокійно собі відходить. Підходить це 6-7. Ну а чому Імпала просто не побіг на шостий час? Я не розумію. То він просто відійшов і знову біжить чи монстром. Відійшов би на шостого, відсотково би навіть не помер і так далі. Останній раунд першої половини, друзі, на другій карті. І безперечно важливий раунд для обох колективів. Ну, тому що далі буде вже друга половина, і там буде ще більш гаряче. Я так розумію. Ну, взагалі-то за діфенс відігравати у 8 на 6, ну, навіть не знаю, це дуже найсово на карті Overpass. Я це дуже сильно оцінюю як... Ой-ой-ой, Свят, та так не можна підпушувати. Хоча він все ж таки зміг своїм напарником, та там... Вже розуміють, що їх підпушують. Команда Five Balls, але зараз буде Вітаєва, ще й мінус. Ну що це таке коїться? Якщо чесно... Ну, просто по всім фронтам попушили, і воду зайняли, і сам монстр, ну всюди просто. Небезпечно для команди Five Balls, якщо чесно, зараз буде виходити. Хоча, мабуть, вони це розуміють. Так, буде флешка зараз, є флешечка на лонг. Войдекс. А, засліпив Імпалу, я розумів. Войдек зараз просто підстрибує один на одного, і що там, вже є розмін! Хоча ні, то не розмін. Вау. То матчпоінт такий був. Айван, такий собі кіл. Матчпоінт. Трипл кіл би Даймона, ну 16 фрагів від нього. Войдекс також дуже класно включився на цій каті, 19 фрагів в нього. Дуже багато ротик відпало, зокрема Свят, Аркс та Руфаєр. Ну, надіємося, що в другій половині саме вони стануть ключовими гравцями у своїх колективів. Ну що ж, атака від просто, дефенс від Five Balls. Ну і ні гранат, ні, все-таки гранат відправляють ці бали. 19-4-10 від Войдекса. Прикинь, найсово грає. Ну, будемо зараз дивитись взагалі, то якщо зараз зробити розкидочку на... Ой-ой-ой, куди він там? Вони там вже виходять. Це буде A-плент, 100%, я так розумію. Аксель вже відтягується на плент, в більш глибокі позиції. Руфайр там залишився, хоча його просто розміняли. Але все-таки він зробив якийсь склад. Щось він все ж таки зробив. Ну але... там хороша позиція Ваксіла, його можливо навіть не очікують на лонгу, але куди ж він відходить? Ні, типотається на сайт флешка закидається від Імпали, мінус один, в принципі, другу чи міг забирати. Один в один, Імпала просто ще один залітає, там ще... Хочу наголосити, що Аксел ще на лонгу живе. Потрібно ховатися, навіщо ви пікаєте, у вас Аксел на лонгу, вам потрібно просто байтити. Хлопці просто відходять бистренько на Б. Хлопцям з Five Balls потрібно також же туди відходити, ви ж маєте догадуватись вже про це. Вони зараз Догадаюсь. Будуть ставити бомбу, але дуже пізно. В принципі, Аксел вже знімає, його замічають, одні не замічають. Помітили, а ось Артіс що зробив, так це дуже найсолий хедшот, хоча Фларіш не відстає не на секунду. Фларіш, ну ти маєш це робити, якщо чесно, у тебе ще є шанси, причому дуже великі, тому що там тільки 7 хлоспойнтів у Войдекса. Хоча то ж все ж таки Войдекс, як не подивись. Ну, будемо зараз дивитись, залишається трохи часу. Там ще бомба дуже недавно упала, але в принципі Фларіш її зараз підбирає. Це все почув Войдекс. Зараз повне розуміння, де Фларіч знаходиться, є туди рано, головне по таймену зараз фікнути. Фларіч, знаєш... Якщо зараз вони все зроблять одночасно, розумієш? Якщо зараз у води Аксель стрибне,
Можна щось зробити, хоча ні, він це не буде робити, вони будуть пікати, спокійно, спокійно будуть пікати, і отак вони це зробили. Ну і Войді з мінімальним ХП, все ж таки, ставить чашочок по Ларичу, 9 скім, повідає на ЧП. Економічний та форсбай за творчого раунда наступних фіт про 100. А можливо ні. Мені дуже цікаво поки що дивитися за тим, що наскоїться на цих закритих кваліфікаціях третього дня до Сіс Мінору. Ну, будемо дивитися взагалі-то. Що в нас зараз зроблять хайбол взагалі-то? Вони можуть зайняти позицію в 2-3 та спробувати зіграти в класику. Зіграти, господі, погратися у класику. Так, і це так воно і буде. Три гравці на біпленті. Ну, це було очікувано, якщо чесно, тому що було багато виходів все ж таки на іплент. Мабуть, це буде бі, хоча, як подивитись. По ідеї, він просто це буде розкидачка на точка, так? Мабуть, буде, так. Чому? З допомогою лонга та банану, подає, це буде так. Можуть виходити. Ну і файболс буде працювати за сайдом. А можливо, закинуть якісь два смока та флешку, та перетягнеться під бойзоном, дев'яточку смок і флешечки, якось так, можливо, буде. Ну, цікаво, все таки буде поспідряти в будь-якому випадку. Три будуть грати через туалет і банан, два через лонг. Я думаю, зараз, якщо зробити дуже різкий спліт, то щось з цього точно вийде. У них є вже щось, що кидати. Там вже полетіли смоки, там полетіли флешки. Я це дуже добре чую. Імпала це розуміє, мінус другий зараз буде, мабуть, хоча не розмінюють імпалу. Тут Аксель зробив свій мінус по святу. Айван, ти маєш щось робити. Айван бачить свою ціль. Дуже багато смоків, дуже погано видно. Хоча все ж таки Дев там також йому допомагає. Вийшов і зайняв свою позицію. Тут буде зараз плент від Айвана. Виставка там підсадочка, боже мій, як це круто було. Ну і Дефа також закриває. Там підсадка надбачиться чи ні? Так, вони ну, цього просто не очікували такої підсадочки, я так розумію. Там залітає пауза зараз, вона буде. Ну, було зараз дуже небезпечно, якщо чесно. Було багато смоків від обох колективів. І взагалі-то просто GG мали бути більш обережними, більш обережними. Ну, знаєш, добре, що ще хоча б бомбу поставили. Це вже плюс. І, в принципі, зробивши зараз економічний, вони навіть можуть закупитися зараз до 2000 і, можливо, навіть так розіграти цей раунд. І саме пауза від файболз, можливо, їм допоможе щось придумати зараз. Болзи поки що тикають нас паузу, дійсно. Ну, ще можна сказати, якщо зараз болзи це зроблять, я нагадую, що перша карта у нас була за просто GG. Якщо болзи зараз це зроблять взагалі-то, буде третя карта, буде багато чого цікавого. Що це у нас за третя карта взагалі-то? Міраж. О, точно. Знаєш, яка класна новина? Авангард також відправляється на мейн-частину Сіс Мінору. Ого. А що там взагалі зараз коїться? Ну і ще, знаєш, Голлівуди закрили команду... зараз, секундочку. Голлівуди закрили команду L-Cubit. L-Cubit, на жаль, вже відправляється додому, до рідної хати, до ще чогось. З рахунком 1-3 вони покидають кваліфікації на Сіс Мінор і взагалі... На фейс-мажор закрита для них дорога, це точно. Ну і Голлівуд, в принципі, ще сьогодні поборяться, в них рахунок 2-2. Команди з рахунком 2-2 будуть починати свої матчі приблизно у 9-й годині. Один із цих матчів ми будемо також коментувати. Дивись, там 4 гранати. Ой, я чувствую, що це буде закидочка Б-плента і буде дуже красиво. І дивися, саме команда просто GG туди і буде йти зараз. Мабуть, буде дійсно дуже боляче, я так відчуваю. Хоча, як подивитись на це? Взагалі, якщо зараз підіграють болзи, ось цей економічний раунд, зрозуміло, вони мають це виграти, я так думаю. А якщо вони потім економіку зламають знову, то все, мабуть, для просто Знаєш, що робили це перші? Це робили перші Астраліс таку тактику. Пам-пам-пам! Ось тобі нікого воно. Не забрали, тільки один Артіс постраждав. Ну і розуміння, звичайно ж таки, появилось файболз повне. Ну і що? Але хлопці все ж таки перетягуються з точки Б і все ж таки будуть виходити на базу А. Войдекс собі спокійно сидити буде тут. І поки що, мабуть, так і він не буде сидити собі спокійно, тому що це перетяжечка на іплент. Фларіч вже готується своїми напарниками щось тут робити, хоча Імпала, мабуть, цього не дасть зробити. Я так відчуваю, Імпала робить перший, робить, мабуть, другий, хоча він теж лоу. Один HP, тільки один, це як живий, але не дуже, хоча він продовжує вбивати, не зупиняється, Артіст вийшов. Ти ж бачиш голову, Артіст?
Ось зараз він же Тоді є за що. Аксел просто свого напарника саме імпалу виключив з гри. Ну а, я не побачив. Найсово. Та нащо він потрібен дійсно? Ось тобі 11-7. Ну от там дійсно був економічний, це не дуже та й дивно. А ось зараз буде закупка. Ось якщо зараз зроблять 5 balls, якщо вони вб'ють економіку знову, буде дуже-дуже небезпечно для просто GG, тому що в них буде ще тільки одна можливість. Поки що їх ще дві. Щось відіграти. Що в нас взагалі є по розкидочках? Зараз буде дуже багато контрів від команди 5 balls, так розумію. В них є на це гроші, чому б ні. І тому, мабуть, будуть чекати просто GG, щоб вони все це просто повикидали. Так, ну і що? І що? Снайперська вентикула, вона також появляється, і імпали, зокрема. Ну, взагалі, коли є у цього, у імпали є AVP, це дуже небезпечно. Сьогодні він не показує таких вже дуже сильних вбивств, як бачив я від нього до цього з тобою. Хоча він може, як ти пам'ятаєш, він може і дуже сильно. Ну що, знову ж таки, законтрольний мідл, законтрольний фонтан. Коннектор також, хлопці, просто законтрили і болото, тобто багато участку ключового вони вже взяли під свій контроль. Ну і все ж таки зараз, що потрібно зробити, це оприділитись, куди направлятися. Направлятися, я так розумію, вони будуть на біп-ленд, тому що чому б ні, яка була гарна флешка, Артіс навіть забирає людину, хоча нащо він почав цей релоуд, було ще патрони. І все ж таки тут розмінюється, є розмін, вихід на біп-ленд, де вже від'їхав, буде зараз небезпечно, Айвен робить дуже сильний мінус. Що тут? 2 в 3, і вони відтягуються, чи це буде ейп-ленд, чи ні? Ні, не буде, вийшов собі фларич і все. Ну, ось зараз вже зрозуміло, я так думаю, так, дійсно, Voidex. Ну дивись, розбили 5 balls, зараз буде тільки один чи шанс у просто GG щось тут зробити. Я так відчуваю, що більше нічого вже не буде. Ну, будемо дивитись, звісно, буває таке, що навіть з матчпойнтом щось відіграється, потім стають допи, потім команда камбекається. Чому ні? Таке іноді буває. Але поки що я дуже не впевнений, що просто GG це зроблять. Буде дуже важко, якщо чесно. Можемо побачити третю карту. Так, сміливо це може бути. Файбал все ж таки за дефенс грають. Їм, можливо, себе комфортніше саме за цю сторону відпочивають. Ну і знову ж таки, проблема просто в економіці дають знати. Та проблема в економіці зараз може вирішувати взагалі все. Я просто відчуваю це повним серцем та... Хоча, дивись, зараз буде врив через айплен. Взагалі, якщо зробити оці дві флешки, реалізувати їх дуже різко, то можна з чогось, може щось з цього і вийде. Ось якось так. Хоча є дуже багато діфенса, і смог, і молотов, і флешки. Там імпала вже. А як це не чекати Акселя? Це взагалі що? Мінус 30, ось це що. Ну, не знаю навіть. Зараз з економікою такі проблеми будуть, що просто. Ось, дивись, оцей останній шанс для просто GG. Якщо зараз вони це не зроблять, то все, мабуть. Ну, як про тебе? Це що точно, зараз це точно. Саме ключовий раунд в нашій грі. Один із важливих. Ну, і файбол, все, я думаю, прекрасно це розуміють. Ну, але Руфар чомусь з юмпиком залишається. Імпала, не все таки. Гравець, саме Канзорка, встиг зайти в каналку. Ну, що я можу сказати взагалі тут по ситуації? Один гравець у нас на біплейнці, я так розумію, що він буде Канзорка зараз просто фейкувати. Хоча дивись, який фейк був дуже вдалий, якщо це все ж таки фейк. Може, це просто вдала спроба. Так дивись, спроба тим часом вибити. Там монстр піджався, Войдексом. Воу-воу-воу-воу-воу, так не чекати дефа. Це як? Близькі в нього зараз проблеми, появляються, його, в принципі, закривають свят разом з Фларичем, ну і що? І що? В принципі, Voidex має інформацію, що це поки не Б, зокрема зараз, на цьому таймінгу. Ну і 4 в 3 буде розігрувати команда просто в цьому раунді. Ну, потрібно грамотно, все ж таки, кудись зайти і командно. Саме 3 гравця на лунг відправляються, де в нас 2 опорника зараз буде. Імпала вже підбігає на хелпу. Тімейт піднікому Аксіл,
По ідеї, може даже зараз імпала щось зробити, якусь погоду зі снайперські винтівки. Так, одного він просто вирубає, Айвен одразу відповідає. Кінзорка поїде, має буде зачекати трек, ну і Аксел не справляється. Взагалі дуже небезпечно зараз. Залишається тільки один Войдекс і все, мабуть. Ну, все ж таки, вони це останній шанс і реалізували, якщо чесно. Ось зараз можуть початися проблеми для болзів. Чому б ні? Ну, взагалі, якщо почнуться, то що це може їм коштувати? Це може коштувати, ну, наприклад, це буде 13-10, але потім вони відіграють. Якщо чесно, мені здається, так і буде. Чи будете ви сьогодні коментувати ігри Фліпсайд? Як мій колега вже і написав, це не точно, це не точно. Ми це побачимо дійсно, поки що не можемо вам точно сказати, як воно буде. Ну, ви все дізнаєтесь все одно, можете нікуди не під не, це саме. Просто залишайтесь з нами. Ось і все. Все буде найсово. У нас по одній AVP, один у Імпали, один у Айвана. Як завжди, по дефолту, взагалі-то, будемо дивитись. Я очікую від Фарича, який зараз просто мультитрики, якісь там вбивства, квадра або ейси, щось таке зараз буде. Ой-ой-ой, зараз тут буде зустріч, взагалі-то на шортах. Моя камера так чомусь не думає, вона переключила мене кудись в інше місце, але я просто переключусь на Кензорку. Кензорка там розкидочки робив. Ну, якось так. Якось так, поки що на качелі дивиться на свят і поки що нічого Ну, не бачить. знаєш, наступний раунд не буде економіки Файбалс, якщо вони цей раунд програють. Ну, цікаво все ж таки зараз буде, звичайно, спостерігати. Якщо зараз вони програють цей раунд, то просто по ідеї, наступний по ідеї мали би забирати, і якийсь відрив то вони зменшать своїх енемі. Ну і якось так по ідеї, поки екшену ніякого немає. Просто контроль зараз мідл лонг того, це зовсім повністю все. Кензорка вже який раз просто в один соло займає собі, бігає по тому болоту, як не знати хто. Тобто фейбол взагалі там ніякої конкуренції. Ні якихось підсадок, ні молік в каналку не закидують і не займають. Взагалі нічого. Дивись, як викорили ці всі Викурив шанси. Айвен! Просто його зловив ще, і Руфайра просто викурив, як ти і кажеш. Найс. Ну, зараз, мабуть, буде перетягувати це на біплен, я так розумію. Зараз полетять розкидочки. Просто дивись, вже Там летить. тільки один гравець, і це Войдекс. Але Войдекс, в принципі, може щось зробити. Та Войтекс робить дуже багато чого останнім часом, хоча поки що тільки розміняв. Поки що тільки розміняв. Артіс, на тебе вся надія. Якщо ти за. Ой, як Артіс, ти ж Ой-ой-ой! стоїш! Я ж ти ж стоїш на людині. Ой, боже мій. Що це коїться? Що тут взагалі? Тільки один Аксель залишився. Мабуть, так. Вони це програють. І це може тільки одне. Одне це означає точно, що болзи зараз будуть просто триматись дуже сильно за останні ці раунди. Мабуть, буде щось, знаєш, коли ми знову побачимо рівну ту сутичку десь на 13-10. Щось таке. Не раніше, мабуть. Ну, якось так. Стосовно інших матчів, тут, в принципі, Аксел зараз вдасться засейвити, одного він, в принципі, забирає. Стосовно інших матчів, Фліпсайд Саймон Діджі, друга карта, все-таки відійшла до Фліпсайд. І там зараз буде третя карта, саме Міраж в цьому матчі. І, можливо, Фліпсайд все-таки реабілітується саме на цій карті. Стосовно Ніга PG, там також третя карта буде, це буде Детрейн. Ну і Рана проти Дрімейтерс, там також буде третя карта. Ось так. Ми рухаємось далі на 23-й раунд. Я нагадую, що це закриті кваліфікації на Сіс Мінор. Третій день. І що в нас взагалі-то? У нас друга карта. Перша була за просто GG. А зараз Five Balls. Взагалі майже змогли це підпушити до цього самого до матчпойнту, але їх зупинили в просто GG. І поки що ми бачимо нерівну таку боротьбу. Це економічний раунд, ну майже економічний раунд від Five Balls. Тому що там засейвив Аксель з минулого раунду Свіган. Що зараз буде Ну, взагалі? накінець-то вони вже пішли в воду, і тут Кензорка знову ж таки один від Єври, і ще й мінусує двоїх, як же так? Як же зараз представляється зараз ці команди Файболс? Вони не розуміють, чого вони не нав'язують гру на болоті. Тобто там ні підсадок, ні виходів під флешку, ні під молотов, нічого зовсім. Вони запускають туди Кензорку, Кензорка робить собі, що хоче, і команда просто в чотирьох просто грає на медлі, на лугу і так далі. І вони в будь-який момент можуть перетягнутися до свого напарника, саме Кензорки. Акселю зараз буде дуже небезпечно тут стояти, хоча він вже розробив мінус 2. Давай, давай, І давай, давай, чи давай, давай, як давай, давай, взагалі? зараз можу забирати.
Піксель почекав, ось ти бачив це, як він піксель це чекає просто. І летить флешка, підлив та флешка, але ні. Ні, ні, ще раз ні. Кажуть йому, хоча це було дуже гарно. Хлопці, як все маєте? Добрий день, люди, як там у вас самих справи? Приємно, що ви бачите нас сьогодні. Взагалі, хто до нас приєднався, усім привіт. Ми дуже раді вас бачити сьогодні. О, дивись, файрболзи закупились просто по нулях вони зараз. Просто по нулях. Якщо зараз вони програють це, ось це буде дуже небезпечно для них. Дуже небезпечно. Максимально, я маю сказати. Так і да, ну дивись, сам в принципі лонг імпали контролюють ці снайперські гвинтівки. Стосовно Аксел, він грає на банані. Ну і знову ж таки, Руфайр, Альтес, Водікс ніяку боротьбу не нав'язує зовсім на болоті. Кінзорка знову ж таки всі прийшов собі аж до того, ну я не розумію як так. У нас поки що є дійсно там вихід якийсь, а не подивись. Ну, Кінзорка там стоїть один спокійно, так я вже бачу, хоча його там підпушать мабуть зараз, чи ні. Ні, Руфайр не буде туди підходити, хоча як знати, може він це зробить трохи пізніше. Свят у нас тут розкидочки робив і поки що просто нашивають у туалети. Файполос просто грає від сайту і все. Нікон... О, боже мій, Руфайр, що це таке було? Дефа було зараз боляче. Дуже боляче. Нормально. Нормально це не те слово. Деф там у шоці, мабуть, чому я? Чому сьогодні? Чому через дерев'яшку? Чому через дерев'яшку? Ага. Вийди на мужика, на мене, чому ти там настрілюєш собі? Що це таке, що це за геймінг? Ну, Айван! Імпала, в принципі, з прижочком за контролю, ще є хтось на лонго. Блузі там грає у нас Аксел. Ну і тут важко зараз буде вихід на точку А. 20 секунд залишається, що ти за фліпсайд стайл? Потрібно діяти. О боже, який балі зараз не вбить, просто не виходить взагалі нічого зробити. Ще й Аксел також. О боже, як же зараз гравці команди Файболс помиляються. Я, до речі, маю сказати, що Файболс зараз не просто помилились, це має бути фатальною помилкою, якщо вони зараз не зберуться у наступному раунді. Їм зараз треба сейвити усі девайси, щоб просто були максимальні відсотки щось зробити. Якщо вони це не роблять, не буде третьої карти, не буде її. Вони просто вилетять, якщо зараз у наступному раунді знову ж таки не спробують. Знову не спробують, треба просто намагатися. Треба добити це вже. Це як взагалі? Файболс, ви так домінували. Чи є сторінка USF у Фейсбуці? Так є. Є вона. Знаєш, блін, як тут зараз Імпала не попав, я переживаю, щоб він зараз дуже сильно не розстроївся. І в нього руки не впали, це те робити, не опустилися. Ну то ти дуже вірно підмітив, тому що після таких лузів, ну це взагалі дуже важкувато, мабуть, для психіки. Дійсно, там просто не повезло. Таке буває, це Counter-Strike, тобто він все правильно робив, він змістився під більше ліву частину боксу, оскільки там Молік злітав, він це дає так же саме перед тим, як він летів туди, він вже туди змістився. І, ну, знаєш, якщо б там Імпала попав по цьому, там би Акселу в спину не вбили, і там б взагалі все по-іншому було. І там ще час піджимав, тобто тут найбільше помилка стала промах Імпали, звичайно, це дуже неприємно. Нам тут вангують, що у нас після закінчення матчу знає буде знову 500 чоловік, ну взагалі-то це можливо, дійсно. Я таке теж припускаю. Чому б ні? Давайте так і зробимо. Звідси взагалі своїх знайомих, хай нас буде більше. Кінзорка! Перший поїхав, але ні, тільки розмінявся. У банку стоїть собі Імпала своїм напарником. 2-2 по своїм позиціям стоять гравці, і взагалі-то тільки 4 знову ж таки залишилось від команди Пасажі. Ну дивись, це знову ж таки буде вихід на точку Б. Угу. І там у нас два опорника, саме Войдекс та Артіс. Доволі такі непогані опорники саме на цій точці. І, ну, по ідеї, це непогано саме для Файболс. Ну і дивись, там дуже хороша позиція у Аксела. І Імпала зараз таки має вже перетягуватися на точку Б. Він, в принципі, навіть зараз встигне це зробити. Але в нього снайперських гвинтівок-то нема. Артіс! Мінус. Ну і три гравці ще відкрилися з монстру. Тут, ну куди ж Артіс летить? Водік тим часом знаходить свято. Флайч! Вони підлітають. А що тут Флайч зараз зробив просто? Він змінусував, але Аксель зайшов зі спини. Зараз і буде флешка. Буде дуже небезпечно! Ось тобі і воно. Це ж таки Аксель вдало. Вдало підбіг.
під'їхав, підлетів, підплив, я не знаю, все що завгодно, а він. Та ні, друже, це Боже, зараз, це мабуть, просто буде третя жесть. карта, я так розумію. Має Це бути. буде дуже круто. Це буде дуже круто. Просто я не хочу, щоб зараз упали там руки, опустилися, тому що цей гравець з України. Але по ідеї, Імпала це не та людина, яка буде опускати руки. Вони знають, для чого вони це роблять. І саме зараз вони мають вчитися повністю всі цей матч. Ну це ж сильні гравці, ти сам розумієш, вони дуже дисципліновані, і це їх робота вже. Це дійсно люди, це їх робота, якщо ми так вдумаємось. Чому ні? Так само, як наша для вас сьогодні коментувати. Це Ліліна Толоран та мій напарник. Я даю тобі слово. Дивись, вийшли просто на точку Б. Вже розбили Руфера. Тут Войдик ще працює, має за кого ж таки забирати. Мінус Віат. Тут ще другого зараз і третього має туди вже закидувати. Ну вже Войдик за третього не побачив. Ну якось взагалі просто непевно не виходять на цю точку. Там вже весь склад команди. Файболс 2 в 2. Уже ситуація. Войдик ще доганяє Стину! Айвана. Один тільки Дев залишається. Їй буде грати з позиції шульта. Боба випала монстрі. То ще й Войдик знову ж таки закриває. Ні. Квадрокіл від Я Войдикса. відчуваю GG просто. Мабуть, третя карта все ж таки ми її побачимо, люди. Хоча є ще гроші, є ще надія. Ну просто знаєте, я так відчуваю, що болзи доб'ють. Доб'ють це просто вже. Мають добити. Ну, тобто після промаху Імпала вони просто прикинулись і зразу ж таки, я думаю, так? Дивись, от правильно, зараз уже Імпала направляється в коннектор. Тут він зараз робить опенфраг і просто тікає. Оце треба було робити часто, а не на останньому раунді. Чому тільки під кінець, так? Так. Кензорка. Оп, кензорку зловили чи ні? Ні, не зловлять. Не зловлять кензорку. Хоча намагається, Рефайр, мабуть, підпушить чи ні? Ні, не буде. Обережно грають. Ну, взагалі-то найсовий був вихід від Імпали, був дуже неочікуваний, дуже неочікуваний. Ну, бо тому що потрібно, їм потрібно опенфраги на перших таймінгах. А вони цього не роблять часто. От, зокрема, на Доверпасі тут той же матч проти Хеллрейзерс це показує. Тобто тут хороша позиція Ваксона. Також там є ще Імпала. Тобто зараз дуже хороші. Ну тут Фларіч це має все контрити, але Аксіл лишає тільки 12 хелспоінтів в Фларічу, не перестрілює свого енемі. Ну і що далі буде? Ну 4-4, я так розумію, це вриф має бути на A-плент, є що кидати, є смоки, там вже так, готується, є і молік, зараз мабуть ще буде туди, а у команди тим часом файбол скидати нічого, там тільки по флешці та смок. Ну не так багато, як я відчував просто, що буде. Хоча дивись, зараз вони спокійно собі підкрадаються, має бути зараз розкидочка, я вже відчуваю, що вона зараз полетить. Це саме той час, а від них очікую, що це буде бій чи як? Так, очікував, що це буде бій. Це помилка. Дуже велика помилка. Від них очікували зовсім інше, а вони займають собі A-плент. Болзе, небезпечно для вас. Я так взагалі-то розумію, може зараз 15-12 буде чи як? Ну, щось таке. Просто відчуваю, що якось так. Ну, треба дожимати просто болзе. Ну, якось треба зібратись та добити вже це. Вони сейвлять. Так, дійсно, 15-12. Ну це дуже зрозуміло, що тут треба сейвити, треба зібратися на наступний раунд і просто добувати. Просто добувати. Чи вони зможуть чи ні? Люди, це в нас друга карта. Побачимо ми третю чи ні. Перша була за просто GG. Це в нас закриті кваліфікації на сіс мінорі. Ну, дуже дивно поки що те, що ми бачимо. Ну і по ідеї, зараз правильно, ну зараз буде бай по ідеї, тому що там подані що решта тисяч баксів фейболсу, ну і по ідеї це має бути фулеко. Тільки так є фулеко, по ідеї буде форс. То що Буде безполезно. форсити, так, дійсно форсять. Ну і цікаво, все ж таки імпала зі скаутом. Ну, з армором там проблеми, розумієш? Зараз буде дуже важко, мені здається, щось болзом зробити. Чи то не. Ну, я не знаю, чи то точно вірно було, що треба було закупляти? Чи можна було зробити економічний? Ну, навіть не знаю. Ну, я надію, що гравці Файболу все ж таки впевнені в своєму вибірі. Тут Кензорка хорошу позицію має, і по таймену просто виходить, Руфайра закриває. Ну, я не знаю, Кензорка, напевно, Файболу слідкувалися під болото. Файболс дуже сильно відпушили свою домінацію показали, а зараз просто розсипаються. Від Кензорки вже дві людини від'їхали.
Що буде далі взагалі? Тут два гравці на ейплента, хоча вже зрозуміло, що на бі, мабуть, нікого нема, тому що там вже було мінус 2. Ну, перетяжечок також ми не бачимо, тому я розумію, що кінзорка зараз має вийти, чи ні? Поки потрібно зараз дивитися на Дрімпала, бо вона награється. Буде вихід на точку Б від просто. Там вже все, сам вихід готується, ось він розкрит. Ну тут Войдікс по таймену закидає смок. Кінзорка спробував перестріляти свого, але Войдіксу лишив лише 12 СП. Ну і вихід через монстра. Імпала буде зараз там виходити, допомагати. Айван тим часом вже в водах забрав свого супротивника. Вже в смоках увесь плент. Також балкони, там є підсадочки по Акселю. Хоча він нікого там не знайшов, тільки побачив і дав інформацію. Імпала, перший буде? Ні, мабуть, не буде. І все, вони відходять. І це дуже правильно, мені здається, правильне рішення. Хоча недалеко вони відійшли, якщо чесно. Просто хочу повистрілювати. Опа! Оу, красиво. Ой, деф Отут зараз, як цікава с... вдепа. Слухай, Ви а це точно буде третя карта? Зараз я щось не впевнений, якщо чесно. Я так впевнено сказав вже, так, буде третя карта, люди. Зараз я дивлюся і щось не дуже розумію. Тому що все ж може змінитись, якщо чесно. Ну і що ж, 15-12, зараз фул економічний раунд, 100%. Ну і можливо згодом наступний ми побачимо саме повний цінний бай і ключовий раунд. Чи це буде вихід на овертаймі, чи це буде вихід на третю карту. 100%, як ти кажеш, що це буде економічно, це ж все-таки тут нічого вже не зробиш. Але якщо зараз просто зекономити, зробити дуже багато фрагів, то в наступному раунді можна все ж таки цей матчпоінт забирати. А чому Або швиденько не запустити просто болото? хз. Там Кензорка просто майже завжди грає. Чого це не роблять? Я просто я не розумію такого. Трьох стоять у водах, чекають, що хтось шорта просто зайде, побачить пустий біплент і просто у це повірить. Ти як сам думаєш, вони повірили? Мені здається, що ні. Вони б очікували, що це щось не так вже і просто буде. Ну і хлопці з просто в Казані Ле Фонтан. Святки єдине, що пострадав, що залишив йому імпала 16 хп зі скаута. Ну і що, вони збираються сидіти просто 4 за слідом весь раунд? Навіть не знаю, але нас вже піджимає час. Поки що ще не пізно, але дуже скоро буде. Кензорка, якщо ти зараз просто побачиш і зрозумієш, скільки ж там людей, перший вже від'їхав. Ну, дуже небезпечно для файфболс, дуже небезпечно. На них не очікують, а вони вже вийшли, вони вже спалились, якщо чесно. Підпалюється трохи Войдекс, і це перетяжечка, мабуть, буде на Ейплент, так розумію. Так, вони зібрали інформацію, зрозуміло, що там багато людей на Бі. Перший від'їжджає, мабуть, від Імпали, хоча ні, не від'їхав. Зараз буде небезпечно, хоча як подивитись, Імпала робить мінус. Войдекс також тут відстрілює. Войдекс, давай, ти маєш це робити. Деф там стоїть же, чекає на тебе. Буде небезпечно, від'їжджає. Ну, в принципі, Кінзорку і Флерчі можна ще якось підцепити. Тут Імпала непевно грав. Ну і останній арт також його закривають. І що ж, останній раунд з основних раундів взагалі Це добре, цього мабуть. карти, по ідеї, це можливо допи, а можливо все ж таки Квейболс закриють це діло і перейдуть до третьої карти, саме де Міражу. Люди, ви ж просто розумієте? Зараз дуже важливий момент. Чи буде допи, чи буде допи, чи буде друга карта просто просто GG. Мені дуже цікаво, якщо чесно. Ну, тобто, ой, я так кажу, допи. Чи це буде третя карта? Ось. Мені просто подобається, як Кензорка ще просто бігає по тому болоту в соло. Я Йому нормально. таке не часто бачу, стрьомно. Просто поки де він там займається. Він кожного разу чекає, але ж ти бачив, він декілька разів навіть вгадав, коли там виходили гравці. Що там поки що? Це якісь фейки, мабуть, щоб просто були розкидочки на біпленці від Кензорки. Він там просто пошумів дверима і спалив просто артіста. Що це було взагалі? Було дуже весело. Ну і що, 4-5, друзі, 4-5, і Файболсам зараз буде дуже-дуже важко. Їм потрібно все ж таки закривати, не доводити це діло до овертаймів.
Потрібно зараз все ж таки включатися всім гравцям індивідуально і щось робити, щось дивись, там буде вихід на точку Б. А на А зараз від Файболсу просто-напросто укріплення. Вони не встигнуть ніяк Войдексу хлопанути. Саме зараз 30 він секунд. почався вийти. Треба виходити вже. Канзорку забирають і забрали собі плент. Якось дуже невпевнено від Five Balls. Ви що, люди? Ви що? Ви так йшли до цієї вашої. Ой-ой-ой, там прострілює Кензорка, це розуміє Рофар, та спалився. Нащо він так спалився, я не знаю. Кензорка вже розуміє, де він. Все. Дуже пізно. Хоча як? Імпала знову ж таки не попадає 2 рази. Ай-яй-яй, як же імпалі зараз не везе. Ну і тут без дефюз кітів і в такій ситуації неймовірно Дропи. важко. Де овертайми, друзі? А що де? Просто овертайми. Ну, поки що будемо дивитися, що воно буде. Хто по-вашому фаворит є? Якщо зараз болзи не зберуться, якщо чесно, мій фаворит вже зараз становиться просто GG. Якщо просто треба збиратись, треба збиратись. Що це таке взагалі? Вони так йшли до цієї перемоги і щось зупинилось. Просто щось зупинилося. Ну не знаю, з чим це звісно зв'язано. Все вроді би складалось для них непогано, але згодом все ж таки ні. Все ж таки ні. І мені здається, просто зараз себе взагалі круто просто взагалі почувають. І якщо зараз вони не можуть зараз без проблем закрити файбос на цій карті і все. О, Імпала зараз клас. соло піджав лонг, в принципі, розібрався з святом і просто. Тепер тікає, ну тут а ну куди ж ти агресуєш? Ви зробили опенфраг, куди ж тобі потрібно? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дуже небезпечно зараз. Це було 4-4. Я вітаю всіх, хто до нас приєднався. Нас вже стало більш багато. Це приємно. Що в нас тут? По-перше, підписуйтесь на нас усюди. А у нас тут артист буде зараз чекати. Чекати знову ж таки Кензорку, який там бігає та байтить, байтить своє болото. Кожного разу він там на болоті тусується. Ні, ну тобто робиться open frag і Аксел просто хоче ще краще зробити. Ну, на нього не виходить. Пал даблкіл уже в цьому раунді. Мінус Фларіч. Ну і 3-4 ситуації. Кензорка знову ж таки залишається на спокій під точкою Б. Деф розв... О, Імпала, ще й Дефа находить туди з Айван. Айван все-таки накриває Імпалу, не дає йому. Тут Кензорка відкинув, в принципі, смок біля точка, собі потихонечку виходить. Войдекс, по ідеї, має щось догадуватись. Уже буде вихід на точку Б. 30 секунд, ну, в розпорядженні колективу просто. Також на хелпі Войдекса є ще артист. Ну і будемо спостерігати. 2 в 3 ситуації. Якщо. Ой, як Кензорка вийшов дуже сильно по Артісту, зараз буде нашивати. Він дуже розуміє добре, де він. Як це взагалі Артіст туди не дивився? Я не розумію трохи, що це таке, але Руфаєр краще бачить. Краще бачить Руфаєр 16-15 для команди Five Balls. Якщо чесно, я вже думав, що це все для болзів у цьому раунді. Але ні. Ну Під там кінець щось встиг Альфі перекрутилось. зробити до мінус, і бомба знову ж таки випала чуть далі, і Канзорці потрібно було направлятися саме за чим? За тим, щоб підібрати цю бомбу і згодом поставити. Ще час піджимав, тому він тільки так міг це все робити. Ну і Руфар, в принципі, вдало це все зробив також. Що в нас поки що? Поки що в нас. Я нагадую, це в нас закриті кваліфікації. Третій день. Останні, люди, останні. Це вже ми майже до кінця дійшли. Сьогодні будемо з вами до останнього. Дивіться, Кензорка тут робить знову ж таки open фраги свої, як він це полюбляє робити. Кожного разу Кензорка підпушує біплент. Чому ви від нього вже на допах цього не очікуєте? Кожного разу його треба ловити просто. Відганяти. Ось зараз його Рофаєр підловив. Каже, пішов ти звідси. Значить, ти тут ходиш. Просто дуже сильно надоїдає він команді. Просто. Ой, просто GG каже. Five balls. Тушить. Тушить себе. Притушив. Я вже думав, від'їде зараз Airfire. Ну і що ж, хлопці з просто, по ідеї, будуть направлятися в цьому раунді, закінчувати свої дії вихідом на точку А. Ну і що ж, буде 3 через лонг, як я бачу, і в 11-летті, основному, це свято буде працювати, так? Ну і Айван, не знаю, пуш коментівку, і знову зараз, можливо, буде стичка з Імпалом, але ні, Імпало все-таки на треку. Ось він розпочаток виходу на точку А. У Ти нас правильно, в все. принципі, файбол це все діло контр, там вже 3 гравця, Імпал мінус Деп, мінус Фларіч. Імпала. Воу, там розміняв вже Імпало третього Там. забирає. Імпало, зупини, що ти таке робиш? Квадрокіл Імпала! Уху!
Найс, 17-15 для команди Five Balls. Не буду казати, що це все ж таки буде третя карта, тому що ще рано, чи дуже рано це казати, я вже так одного разу зробив, і ось що ми бачимо допи. Ні, ну ти бачиш, тобто два раунди вони взяли підряд, зараз проблема, звісно, жорстки в економіці просто. І вже полегше буде забирати третій раунд і виходити на 3-0 в першій серії овертаймів. Тобто, ну і згодом за атаку просто взяти один. Але подивимося, як же все ж таки будуть грати. Просто, в принципі, задом на цей раунд, як ми бачимо, у них вже є кінзорка, граната просто під нього. Хлопці виходять так, що з коннектора відкрили двері. В принципі, контролюється болот, контролюється сам коннектор. Також мідл від Айвана. Ну там бачно тільки, що було цієї стрибунці. Я дуже полюбляю, коли так багато стрибків на картах типу Overpass. Усі один одного мають почекати, та просто відкривається цей момент. Хоча Свят вже вийшов просто у туалет, вони в три гравці зараз вийдуть сюди на лонг. А хто там? Лише одна людина стоїть від болзів на A-Pointі. Це Імпала, як завжди, буде зараз відбиватись за всіх, я так розумію. Імпала в нас буде чекати свій вихід. Мабуть, це буде для нього важко. Ну що, 5 гравців? 5 гравців на точку А просто виходять? Мабуть так, а чому ні? Там взагалі тільки... Вихід на флешка залітає ідеально просто. Ну все, забрали собі плент. Має плентити. 4 в 2. 17-15. Чи це буде 17-16? Воу, вийшов на кензорку, вийшов вже люди. Тут є контакт. Є контакт, каже тут наш розмін, який ми побачили. Фаріч, це як? Фаріч дуже добре побачив. Було інфо. Все. 16-17. 17-16. Файвболзи якось, не знаю, здаються знову. 2-1. 2-1 поки на їх користь. Ну і за атаку, можливо, все ж таки два раунди їм вдасться виграти. Ну, по ідеї, просто також можу зробити і три раунди навіть виграти і закрити точно на першій серії овертайму. Або, зокрема, два. Ну що ж. Що ж. Імпала знову ж таки снайперська винтівка. Одна снайперська винтівка просто саме Вайвана. Рофаєр спускається в коннектор, хлопці вдвоє активно займають просто болото, удвох, також удвох працюють під монстром, а бомба біля ями, чітко. Ну, взагалі-то, як завжди, вони дуже полюбляють займати собі болото, це я кажу про Five Balls, я не розумію трохи, якщо чесно, чому це не чекає, як ти саме це і кажеш, чому не підпушувати, чому їх не агресувати на них, ну, якось не знаю. Ой, хоча ні, я, здається, зараз спутав, тому що так, це в нас була зміна, це в нас зараз кензорка вже на тій стороні. Це я вже плутаю просто, я так багато це бачив. Ну, дивись, якщо чесно, зараз можна зробити розкидочку на біплен та влетіти туди. Мабуть, так вони і зроблять, тому що тайм вже 55 секунда зараз буде, і чому б ні? Треба влітати на бій. Два гравця, особливо Фаріч, далеко від точки Б. І, по ідеї, хлопа буде дуже повільною. Ну і тут кензорку замічають, смоки відкидаються і... Вихід смок! Що це таке? Не потрібно ж було такого робити. Що за виходи в смок? Я таких речей взагалі не розумію. Войтекс вийшов собі спокійно на шорт. Спину зараз буде забирати деф. Ось так от якось тут все перекручується. Айвен бачить двох. Забирає одного з бомбою та другого. 17-17. Просто GG повертаються знову. Та що ж це таке? Чи це буде другий допу, чи як? Я не розумію. Що ви такі качелі робите, люди? Ніяк не можуть вирішити, хто ж з них більш крутий. Якось так. Я кажу привіт всім, хто до нас приєднався. Дуже круто вас сьогодні бачити на цих... закритих кваліфікаціях, це третій день, майже фінал, ну, дуже круто поки що. Як тобі ці качелі, що ти про це думаєш? Що про них думати, потрібно вже комусь вигравати, напевно, що ж таке. А ти бачиш, там дві AVP, небезпечно. Небезпечно, одне з яких грає на лонгу, контролю лонгу саме Айван, ну і кондорка там з цим веслом також працює під Б, саме монстрі. Фаріш. Цікава позиція під бананом. Ну і хлопці з Файболс зараз будуть по ідеї направити під лонг, не будуть надавати роботу Айвану. Ну що ж, відкидується смок на банан. Деф в парі з Фларічем буде робити 2D, непогано за думочка, можливо, когось одного та підловлять.
Ну і хлопці Фейбол законтролили лонг, відправили тільки одного туди ближче імпалу, і Аксел з Войдексом відправляється під точку Б. Що ж це буде? Цікаво. Зараз будемо дивитися, чи це буде врив все ж таки на біплен, тому що вони сюди перетягнулися дуже швидко, дуже мало часу. Дивись, там три гравця. Кен Зорка, що ти там взагалі робиш? Він, як ми полюбляємо казати, робиться з той самий хедшот у ногу. І будемо зараз дивитись. Треба перетягуватись, мені здається. Від вас же очікую, що це буде вихід на Б. Так, троє гравців на A-пленті. Але зараз ви зробили такі розкидки, треба влітати. Аксель, 22 давай. 22 секунди. Аксель, роби це. Дуже-дуже мало часу. Мало часу. Свят вже на вас очікує знизу. У водах. Там в нього вже щось летить. Забирає імпалу. Розмін є. Айван буде виходити, але він нічого не бачить. А ні, зараз побачить. Небезпечно. Як небезпечно? Фларіч, Фларіч у водах. У болоті Фларіч розміняв свого спротивника. 4 в 2. Там є бомба. І, мабуть, вони її роздеф'юзять, я так розумію, просто GG. Так, буде роздеф'юз. Жорстко. Ще взагалі дуже сипляться шарики. Повністю сипляться. Тут кудись... Щось неймовірне зараз стається в них. По ідеї, можливо, просто дефолтний тільт. І зараз... Мабуть. У них великі проблеми, оскільки їм потрібно брати раунд. Ну, в принципі, економіка в них є за рахунок того, що ставили два рази бомбу, якщо не помиляюсь. І могло бути все гірше, могли бути якісь пістолети, щось інше. Зокрема, у них зараз юмпіки Галіли та 3АК. Єдине, що снайперської вінтівки немає. Ну і якось так. Ну, цікаво, що хлопці будуть робити, чи вони все ж таки віддадуть цю карту, чи повернуть якісь надії нам та всім іншим. Та навіть не знаю, тому що якщо зараз будуть ще одні допи, ну це просто дуже цікаво буде. Тут такі качелі дуже сильні, не один, не той, не інший колектив не бажає цього програвати, ну то звісно, це зрозуміло, але так вони гризуться. Ну будемо зараз дивитись, треба робити розкидочки, я так думаю, на A-Plant та вилітати, чому ні. Файвболзам має зараз якась така штука зайти, як дуже швидкий вихід, але вони цього не роблять. Вони дуже обережно грають, розуміють цю відповідальність за помилку, якщо вони вилетять дуже різко. Руфайр один залишився там чекати, чи хтось підпушить A-Plant. Взагалі від них очікують, ей, дивись, нікого немає на B, тільки одна людина, там тільки Кензорка. Хоча Кензорка коли стоїть на B-планті, якщо чесно, мені здається, це у нього у крові просто там стояти. Ну дивись, тут дуже просто, можливо, зараз навіть помиляється трошечка. Кензорка пікає, і просто зараз його будуть розривати. Ой-ой-ой, як файбол зараз вдало виходить на точку Б, в самий той же самий і потрібний час. Смоки відкидаються, в принципі, імпали контролю ще Хевен, можливо, щось таки заберуть цей раунд, але ми знаємо, які класні дитики від просто. Граната залітає в сайт, не дуже багато демейджів вона знімає, тільки податки чуть-чуть. Ну і тут свят. Так, а ти бачиш, як вони обережно чекають один одного, щоб зараз разом вийти та відпушити цей плент? Так дивись, як тут взагалі не вдасться Фларічу, мені здається, вийти, так його закривають. І поїдеться це овертайми. Аксел, мінус деф. Імпала, включайте цей матч, ну і ще імпала закриває, вони все ж таки реабілітуються і виходять на ще одні серію допів. Круто! Скільки допів, боже мій, скільки допів взагалі. Ви можете бачити самі рахунок, у нас поки що дуже сильно. Імпала з Войдексом щось таке роблять. Вони просто витягують усю команду, я так відчуваю, з такими рахунками. А хто у нас крутий з команди просто GG зараз? Це Кензорка взагалі, то кажучи. Він теж таки відіграє дуже сильно. Хоча Айван не дуже сильно від нього та й відстає. Не дуже далеко. Нагадую, друзі, на кону вихід в Тіс Мінор. Команда, яка перемагає, зразу відправляється в Тіс Мінор. Ну і подумайся, як піджимається вдало мідл і лонг. Просто розривають тут просто, але в принципі... за рахунок... декількох мінусів, ну напевно Аксел по ХП просів, її навіть можна ну, не назвати, для кого ж таки краща ситуація вийшла. Ось там деф в коннекторі, можливо зараз в нього буде робота. Кензорка тим часом збирає дуже багато інформації, що під Б нікого немає, зокрема на воді. Ну і не знаю, деф поки залишається в коннекторі. Гравці команди Файболз поки тихенечко перегруповуються і знову ж таки будуть відправлятися під точку Б. А дивись, як там круто, зараз буде деф просто підніматися по... Дивись, зараз буде по драбинці підніматися. Деф, не роби цього. Зараз буде небезпечно для нього, мені здається. Хоча, якщо він зараз спину зажме... Ой-ой-ой, що зараз могло бути?
І дивись, дивись, він не дає повністю інформацію к своєму колективу. Айван уже перетнувся під бекін, зорка зайняв просто ідеальну позицію на воді. Як небезпечно, ти розумієш? Як же зараз читають шарики, шарики зараз попливуть кудись, не знаю куди. Вони до останнього депу просто спині, чекають. Депу вже в спині, депу вже в спині, депу вже в спині, заходить, зараз мінусувати має, просто трьох деп! Воу! Просто ще третього не забирає, артіст просто... 18 хп, Айван, Айван, в принципі, в нього має бути інфа, що там красний гравець, потрібно з пістолета діяти. А бомба-то випала, дивись, дивись, Арті. А бомби немає, дійсно. Бомба в нас дуже далеко зараз. Ну, Арті зараз буде втрачати час ще на підбір цього 15 бомби. 15 секунд, все. Айван! Айван закриває цей раунд. Як же деп просто ідеально в цьому моменті відіграв. Як же фейбол зараз просто контроли повністю. Я взагалі був у шоці, що зараз це було, тому що Боузер просто взагалі не очікував, вони ніяк не чекали свою спину, там собі спокійно підкрадався гравець, і ніхто цього не знав навіть. Просто ну, не ніяк очікували. Вони могли це чекати, в принципі, це було важко законтрити, Дев дуже класно розібрався в цій ситуації, просто неймовірно. Ну, знаєш, коли три людини, все ж таки хтось може чекати спину, чому ні? Можна було це очікувати, але там, просто... Там, знаєш, який був прикол? Там, коротше, перед тим, як Деф вже підійшов до цієї бочки біля монстру, але ще не відкрився, ну, йому ще не було видно трьох гравців, там гравець, команда Файболс, подивився наліво, побачив, що там нікого нема, типу, на спину, і зразу же обернувся, і тут просто Деф виходить, знаєш? От тут момент теж такий зіграв, знаєш, він ще міг законтролити, і, можливо, все би було по-іншому. Але тут ще такий ключовий момент, що Дев дав повністю інформацію. І Канзорка, в принципі, мав хорошу позицію. Але чому він відкривався саме з води, не знаю. Але все ж таки, в результаті все ж таки, Фларіч! А що це Фларіч нас коїть тут? Прошиває? Ось що нас коїть, Фларіч взагалі-то має сплітувати зараз. І плент, Айвен вже стоїть і чекає, бачить, а куди ти дивишся взагалі? Артіст? Це як? Це як? Що це таке? Він, мабуть, очікував, що там вже більш глибокі позиції, але ні, такого не буде. У Айвена зараз дуже неприємності великі, тому що... А хоча ні, вже не великі. Тому що їх тут дуже багато. Войдекс вже від'їжджає. У нас тут Айвен. Нашиває по імпалі. Що ти взагалі робиш? Аксель же знизу відійшов. Ну, він залишився один і буде дуже небезпечний. Його не чекають. Він варв... просто жесть. Просто жесть. Закривають повністю. Повністю команду Файболс. Він мав добавити зараз. Там економіки немає зовсім. Там економіки немає зовсім. Єдине три автомати Калашникова і три смока на п'ятьох. Ну ти ж розумієш, якщо зараз вони програють, то це все. Це фейл, мабуть. Конкретно такий фейл. По ідеї, так. То, що за дефенс три раунди підряд в такій ситуації буде, можливо, важко взяти. Ну тут граната зараз ще має залітати, така... А ні, все-таки ні. Воу, Акселя прострелюють! Ну, Кензорка, я тобі кажу, у нього просто у крові стояти на віп-пойнті. Він мінус 2 тільки що зробив, 15 хелс-пойнтів, але він нікуди не буде виходити. Він собі кинув смок та буде чекати. Флешка полетіла, дуже впевнено себе відчуває на віп-пойнтах. Кензорка кожного разу побачив, є інформація, є інфо, що на шартах хтось є, і все. Мінус 3 від Кензорки. Кензорка наближається до того, щоб зробити квадра або взагалі ейс, якщо чесно. Буде більш обережним, він, мабуть, це навіть зробить, якщо все ж таки буде напружений. Але як все починалося для колектива Файбалс, вони вигравали з величезним просто рахунком, там щось 13-8, і довели до такої ситуації, що зараз на овертаймі вони по ідеї можуть програти в другій серії овертаймі в 3-0, дивись тут Артіс, просто 1-5. Вже. Мінус 1, в принципі, є красний Кензорка на тому ж Б-пленті, бомба випала. Спину Фларіч вже буде залітати під флешечку. Тут Айван також за столбом. Айван не попадає, ну дивись. Ні, все-таки ні. Все-таки ні. 3-0 в другій серії в етапі від просто. І Файболс потрібно взяти 3 раунди, щоб, по крайній мірі, продовжити овертайми. Не говорити вже, щоб виграти. Я радий вас вітати на закритих кваліфікаціях до Сіс Мінору. Вже третій день ми це бачимо. Минулі два дні було більш емоційні, такі каточки були більш емоційні, але зараз вони більш тактичні. Ми дуже багато тактик бачимо, бачимо багато притяжок. Бачимо якісь такі хайлайтики, які сьогодні були, як, наприклад, з гранатами на лонгу, які летіли в туалет. І було дуже багато сьогодні цікавих моментів, якщо чесно. А що там взагалі, свята десь прошили чи як? Що то було? Я не побачив. Я теж не побачив. Ну, такі мене не побачив. А, там імпала піджимав.
І за ВП попав по ньому. Так, от. Ну що ж. Вже не перший раз Імпала піджимає, з АВП піджимав, з скаутом також піджимав. Ну і просто поки не готовий до цього. Ну, як де? Ти думаєш, де в нас там Кензорка ходить? Просто вгадай з трьох разів. Ну, де як ще може ходити? Дивись, зараз буде підсадка. Ну, а йде на Аксель. А що там Аксель робить? Опа, Аксель. А що ти тут робиш, друже? Ну, взагалі-то він ще далекий від інших, там тим часом Кензорка від'їхав собі, який так полюбляє біплент. Ну я навіть не знаю, буде стояти Аксель, але він вже нікого тут, нікого вже не знайде, тому що вони будуть виходити на біплент, я так розумію. І він це, мабуть, чи... ой, біплент, кажу, на ейплент. І вони, мабуть, це розуміють, і дійсно зараз зі спини Аксель вийде, він же дав інфо, дуже небезпечно, дуже зараз небезпечно. Ну в спину зараз просто прош'є, дивись, просто в спину, раз, другий, все, дійсно. Помилка. Ну, я тут даже відправляється. Перший раунд. Відходить на файболс. Ну і можливо, зараз настрій команди трошечки піднявся. Бажання то точно не опускалося. Всі ж вони хочуть попасти на сісьмінор і отримати змогу відправитись на фейт. Мажор 20-18. Ну, доволі таки рівна гра, насправді. Що на дикіші файболс трошечки не вистачило сил. Викрити просто все ж таки виявилися там сильніші. Ну і тут, в принципі, також не зрозуміло. Ну Кензорко знову, ну що це таке? Просто король цього біплента, якщо чесно. Відтягується на зірці по повній на ейплент. І мабуть там будуть розкидочки, є що кидати. Хоча Кензорко він як завжди буде стояти на своєму улюбленому місці. Хоча вже дивись, іде до своїх. Мабуть, чи ні? Буде підходити? Я не розумію, чого файболс не може зробити якусь роботу на болоті просто за... Скільки це вже приблизно раунді? Ну, умовно, перепрошую. Там 40? Та 40 раундів, виходить, так? Кензорка там знову мінус зробив, чи як? Ну, так, просто, так. Контролює. Дивись, 40 раундів, просто 40 раундів вони не можуть законтролити болото і просто перекрити повітря Кензорці. Кензорка біє туди-сюди. Кожного разу він там ходить собі спокійно, як правило. Це єдиний нюанс, який їй мішає, і за рахунок цього просто половину раундів та виграє. А мінус ще один там був від Кензорки, його розміняв там з насвята, розміняли. Але біплен вже зайнятий. Я так відчуваю, що мабуть ось це вже кінець, мабуть. Дивлячись на ситуацію, я щось не дуже впевнений, потрібно, що вони зможуть. Потрібно Імпалі з Акселом находити силу в собі. Поспробувати. Знаєш, за мало часу просто, щоб зараз вийти. За мало часу, я так думаю. Ну і не знаю взагалі нічого. Там позиції, диви, які просто шикардозні просто. Та ні, тут же... Тут так, ні. Все. На цьому все. Не буду друзі, цієї карти. Просто все ж таки виборює можливість і забирає слот один із восьми на сіс мінор. Ну а згодом колектив Файболс відправляється з рахунком 2-2 на ще один матч, по крайній мірі, сьогодні, який почнеться згодом. Ось так от. Нас сьогодні було дуже круто, мені здається. Ми до вас дуже скоро сьогодні ж повернемось. Тільки невеличка буде пауза. Ну, для вас, як завжди, коментують найкращі коментатори USF. Ми дуже раді вас бачити будемо, якщо ви підпишетесь на усі наші соціальні мережі. Ми є усюди, люди. Не сумнівайтесь, ми є усюди. Поки що невеличка пауза. І ми до вас дуже скоро повернемось. Jump!